Цієї суботи на березі Дніпра у Кременчуці відбулися юнацькі змагання з тріатлону та акватлону. Організатори присвятили «Кремень-джуніор» Всесвітньому дню захисту дітей. Ми спільно з громадською організацією «Полтавська федерація тріатлону» проводимо вже вдруге ці змагання в Кременчуці. У нас біля 60 учасників з Полтави, Харкова, Світловодська і Кременчука. Діти роблять 50 метрів плавання і 500 метрів бігу, а більш дорослі і підлітки вони роблять 300 метрів плавання, 8 кілометрів велосипеду і 2 бігу. Хлопці та дівчата з різних областей України долали водний маршрут. На старт! А потім бігли на швидкість. 460. Емоції після змагань зашкалювали. Ну, на самом деле круто, но тяжело. Я займаюся триатлоном 3 роки і чуть-чуть було важко, звісно. Тріатлон для юніорів та любителів об'єднав учасників з кількох областей України. Приїхали з Полтави, займаюся тріатлоном вже 6 років, тому що це дуже різноманітний вид спорту. Прийшов сюди з плавання, бо набридло плавати від бортика до бортика. А змагальна програма така ж сама. Але можна суміщати і біг, і велоперегони. І цей вид спорту зараз набирає популярності як любителів, так і професіоналів. По підсумках змагань переможці отримали призи і відзнаки. Медалі, грамоти від Національного олімпійського комітету, а також сертифікати на харчування і екіпіровку. Тож учасники змагань провели День захисту дітей не тільки з користю, але й з приємними емоціями та призами. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.